Привіт! У даному році ми з вами поспілкуємося, як виводити кошти з рахунку нашого Pioneer, поспілкуємось про комісії та підводні камені, які можуть вас очікувати. І, звичайно, ми з вами визначимося, який для нас найкращий і найвигідніший може бути варіант при виведенні цих коштів. Отже, покажу спочатку вам основну схему, як працює система виводу. В компанії Pioneer є компанії-партнери, з ким вона співпрацює. Ви можете з повним списком компаній-партнерів ознайомитися на офіційному сайті Pioneer. З них є Upwork, Shutterstock, Fiverr, Amazon, Etsy та інші різноманітні компанії, через які ви можете отримувати кошти, мається на увазі, будучи в Україні. В самому Pioneer вже є два формати вже вашого рахунку. Наприклад, ви можете мати фізичну картку Pioneer або онлайн-рахунок. І відповідно від методу ви можете знімати гроші через банкомат, через банк або робити розрахунки онлайн. Давайте розберемо все детальніше. В першу чергу поспілкуємось про картку Pioneer. Тут є переваги, звичайно, є недоліки. Переваги – це зручно, вона завжди у вас під рукою, ви можете носити її з собою. І друге – це розрахунок в онлайн-магазинах та на касі. Ви можете здійснювати абсолютно без жодних комісій. Недоліки. Ви повинні за цю картку оплачувати щорічно $30 в рік. Це досить велика сума за просто пластикову картку. І другий варіант – велика комісія при виводі через банкомат. Тому що вам потрібно буде оплатити 3,5% комісії з суми, яку ви знімаєте, плюс одноразово $3.15. Це досить багато. Другий варіант – це мати просто онлайн-рахунок Pioneer. Тут є переваги такі, як, звичайно, менша комісія при переводі в банк. Тобто, коли ми будемо скидати на рахунок українського банку, комісія за цей перевід буде меншою, ніж коли ви маєте фізичну картку. І друге – це розрахунок в онлайн-магазинах без комісії. Недоліки. Насправді, я їх не знайшов, тому що навіть ті недоліки в вигляді комісії 2% вже є перевагою, якщо отримати нам фізичну картку. Давайте ще тепер поспілкуємося конкретно по кожен варіант виводу, які тут є нюанси і які є, звичайно, підводні камені. Можна виводити гроші на картку Pioneer і таким чином знімати гроші ви зможете з будь-якого банкомату світу, звичайно, заплативши комісію 3,5% плюс $3.15. Плюс можуть бути нюанси. Тепер які нюанси? Комісія банкомату. Є банкомати, які додатково можуть брати з вас гроші. Наприклад, в Укрсиббанку, якщо ви будете знімати, наприклад, 1000 гривень, то там буде сума, можливо, 25 гривень комісії. Але дивіться, будь-який банкомат, якщо він стягує комісію, він, звичайно, вам про це скаже. Тому можете за це не переживати. Рекомендую користуватися Приватбанком, тому що тут додаткових комісій немає, і ви зможете знімати без них. Також є варіанти, яким методом ви будете знімати кошти. Є два варіанти – це MasterCard або інші, які може запропонувати вам банк. І, скоріш за все, банк буде мати невигідний курс. Це стосується от конкретного курсу. Наприклад, якщо ви знімаєте і вам банкомат показує, що курс не від MasterCard, а курс якийсь їхній внутрішній, то він може бути, наприклад, на 2 або навіть інколи на 3 гривні дешевше. Тобто, коли є в нас $100 і по курсу буде рахувати, наприклад, 26, а не 28. Це просто як приклад. Тому будьте з цим уважні. Тому і знову ж таки рекомендую використовувати Приватбанк, тому що тут додаткових комісій немає і все рахується по курсу MasterCard. Тому ви можете бути в цьому впевнені, що в Приватбанку ви зможете зняти максимально вигідно. Це не реклама Приватбанку, це просто такий нюанс при знятті грошей з картки. Друге, ви можете отримувати гроші на свій банківський рахунок. Наприклад, ви заводите в банку, заводите рахунок, ви можете вибрати Приватбанк чи Монобанк, і в такому випадку можете завести як доларовий рахунок, так і гривневий рахунок. Але від цього залежать деякі нюанси при виводі коштів. Наприклад, якщо ви хочете скидати на свій гривневий рахунок, то вам можна зараховувати гроші від $50.
І, звичайно, все буде перераховано в еквіваленті на момент здійснення цієї операції в банку. Якщо ви хочете перевести на доларовий рахунок, то там мінімальний вивід буде складати вже вам від 200 доларів. Тому ви самостійно обираєте, яким методом відправляти собі кошти. І, звичайно, ви потім можете цими грошима розраховуватись в інтернеті, ну, тому що вони вже є у вас на рахунку, на банківському рахунку. Давайте тепер поспілкуємося, який же ж найвигідніший варіант. Я рекомендую таку зв'язку. Перше, це переводимо кошти на доларовий рахунок в Приватбанку або Монобанку. Знімається у нас 2% комісії. Друге, ми йдемо в касу і знімаємо долари. З нас забере ще 0,09% комісії. І третє, просто берете і обмінюєте долари по вигідному курсу в обмінниках, які можете знайти і, скажімо, порівняти, де краще вам це зробити. Це найвигідніший варіант. Якщо ви хочете перевести, звичайно, просто в гривні, то там, звичайно, буде рахувати по банківському курсу, а, звичайно, ми розуміємо, що в основному банківський курс буде не найвигіднішим. Ось, в принципі, це все. Обирайте для себе найкращі варіанти і формати для виводу коштів. Я вам показав практично усі можливі. Звичайно, ви можете, крім Приватбанку або Монобанку, використати інший банк для цього. Тому це чисто для рекомендацій. У мене є два цих банки. Я пробував користуватися як і тим, так і тим. Тому вибирайте те, що у вас є, і те, чим вам зручніше користуватися. І побільше, звичайно, вам виводів з Payoneer на ваші особисті рахунки.